У Пекіні урочисто відкрили зимові Олімпійські ігри. Два тижні понад 4 тисячі спортсменів змагатимуться за 109 комплектів нагород. Цьогоріч додались і нові види спорту – жіночий фристайл та біг-ейр. Це стрибки з трампліна із трюками. Україну представляють 45 спортсменів у 12 дисциплінах. А от іноземців-уболівальників не буде. Лише місцеві, та й тим заборонено кричати на стадіоні, лише плескати в долоні. Про все розкаже Ярослава Марущенко. Національний стадіон у Пекіні. Ось так із феєрверками урочисто відкривається 24-та зимова Олімпіада. До шоу залучили 3 тисячі виконавців. Офіційний талісман ігор – панда на ім'я Біндундунь. А паралімпійських ігор – яскравий китайський ліхтарик Сюежунжун. Кожна хвилина шоу особлює китайську філософію та мудрість. Кожен елемент та ідея є відображення розмаїття нашої культури, яка відрізняється від інших. Я впевнений, що після цього шоу всі трохи краще зрозуміють Китай. На проведення Олімпіади пішло майже 4 мільярди доларів. І це насправді небагато. Змагання відбуватимуться у трьох містах, зокрема і в Пекіні. Саме вибір столиці критикували через відсутність природного снігу. Змагання на відкритому повітрі там відбуватимуться на штучному. Коронавірус нікуди не подівся, тож Олімпіада відбувається за суворих обмежень. Вакцинація та негативні тести – головні вимоги для спортсменів. Хто захворів – на самоізоляцію. Тож багато учасників уже зійшли з дистанції. Щоб мінімізувати ризики, у Україні розробили так звану систему бульбашки. Тобто усі, хто прибув на Олімпіаду, можуть пересуватися лише в межах замкненого кола. Аеропорт, місця проведення змагань і тренувань, а також олімпійські села. Ми тут трохи наче у в'язниці. Ми не можемо виходити з готелю, скрізь поліція. Там високий паркан. Я навіть не відчуваю дух Олімпіади. Може, звісно, все зміниться, коли почнуться змагання. Але поки це дуже дивно. Крім прибиральників, скрізь їздять роботи-пилосмоки та розпилюють дезінфектор. А їжу та напої готують і подають роботи-кухарі. І ще одна проблема – дипломатичний бойкот через порушення прав уйгурів. Це така етнічна меншина у Китаї. На знак протесту США, Австралія, Великобританія, Канада та Данія бойкотують ігри. Їхні спортсмени змагатимуться, а от офіційні особи на відкриття не приїхали. Дипломати та державні установи мають долати міжнародні розбіжності, а олімпійці – робити те, що у них виходить найкраще – об'єднуватися зі спортсменами усього світу, щоб демонструвати мир і гармонію. Особисто подивитись на відкриття Олімпіади приїхав російський президент Володимир Путін. На тлі світової критики Кремля дружба між Китаєм та Росією все міцнішає. Навіть у питанні України Пекін на стороні Москви. Ось і сьогодні Путін та Сі Цзіньпінь підписали заяву, у якій Китай підтримує вимоги Росії до Заходу щодо гарантій безпеки. Зокрема, йдеться про нерозширення НАТО. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ».